Що осені Україна очікує на грип. Цього сезону до нас завітають три штами вірусу грипу – А – Каліфорнія та Вікторія, та Б – Масачусетс. І щоб не стати мішенню для вірусів, вже сьогодні потрібно призначити день візиту до лікаря на огляд та вакцинацію. Проводити прививки будуть в центрах первичної медико-санітарної допомоги, в амбулаторіях, тобто в тих прививочних кабінетах, які проводилися і до цього. В первую очередь необходимо проводить иммунизацию людям, которые относятся к группе так называемого медицинского риска. Поки що у Слов'янську про готовність продавати вакцини проти грипу оголосила лише одна аптека. Та прямо сьогодні щеплення вам не зроблять, адже вакцини у Донецькій області з'являться лише після 10 жовтня. А медики закликають слов'янців прищепити від грипу і дітей. К сожалению, в нашем городе и районе иммунизации детей уделяется недостаточное внимание. В первую очередь это, конечно, связано с тем, что иммунизация против гриппа – это за счет населения, то есть государственных поставок, например, как по дифтерии, столбняку, там, кори, нет. А родители, как говорится, экономят. Економить, виходить, на здоров'я дітей. Звісно, що є і народні рецепти профілактики грипу та ГРВІ. Насамперед, цибуля з часником, загартовування, добре харчування, марливі пов'язки, регулярне вологе прибирання приміщень та провітрювання. З 23 сентября по 3 октября заболіваємось острими респіраторними вірусними інфекціями в місті Славянске, в Славянском районе, ниже эпидемического порога на 45%. Поэтому желательно уделить сейчас особое внимание специфической профилактике. Таковой у нас является иммунизация.